Це всесвітньо відомий український Щедрик, написаний величним композитором Миколою Леонтовичем. Щедрик та його англомовна версія через поліфонію та різкі переходи вважається однією із найскладніших різдвяних пісень для хорів. Але дітки із Одеського церковного хору впорались з нею як найкраще. Цей та ще 24 дитячих хори змагались у рамках першого міського хорового фестивалю. У ньому взяли участь учні різних дитячих хорових шкіл, як світських, так і церковних. Важливим, я вважаю, в цьому фестивалі приймають не тільки дитячі колективи участі, але й педагогічні. Тому що я вважаю, що ми, як преподаватели, повинні знаходитися завжди на професійному рівні і показувати приклад своїм же ученикам в тому ділі, в якому ми їх учимо. Фестиваль унікальний. Аналогів йому немає та не було не тільки в Одесі, а й в Україні. Умови найпростіші. Кожен колектив має виконати 3 різдвяних пісні на вибір і отримати море позитивних емоцій. Мені становиться приємно, що батьки нами гордяться і нам это становится тепло на душе. Мне в душе начинает тепло, и кажется, что люди все равно будут добрые на земле. Очень хорошо поется, знаете? Перший досвід вдалий, тому фестиваль планують провести уже у наступному році і навіть розширити його, запросити більше колективів та гостей із області. Поэтому сьогодні я дуже рада, що сьогодні стільки дітей прийшли на наш фестиваль. Я уверена, що це буде традиційний ежегодний фестиваль. Ви всі отримаєте удовольствие, а самое главное, щоб ми процвітала наша Одеса. Планується, що хоровий фестиваль стане чудовою крапкою у великому святковому різдвяному періоді. Адже колядка та щедрівка ще у стародавні часи ознаменувала кінець новорічних свят.